А где будете? Сейчас покажут его. Ну, будет его. А как же круто. И это мистер Baby Fashion. Ой, ну красавец. Все, сейчас тебе Шестирічний Кирил Матвійчук показує відео зі свого першого конкурсу краси Baby Fashion Ukraine. Каже, перед змаганням майже не хвилювався і був налаштований на перемогу. За результатом конкурсу отримав перше місце у молодшій категорії. Я у 5 років вперше брав участь у конкурсі краси. Це було в Запоріжжі. Кирил вже близько 2 років є фотомоделлю. Бере участь у різних конкурсах краси, рекламує одяг та взуття. На полицях в кімнаті хлопця стоять 11 кубків за моделінг, 2 – за участь у театральних фестивалях. Хлопець має звання «Містер Бебі Фешн 2019», «Етно Фешн Лук 2019», «Міні-містер топ-модель України 2019 Вінер». А у 2020 році він отримав титул «Модель року», «Топ-супермодель 2020 року» тощо. А нещодавно дізнався, що потрапив до рейтингу 100 успішних і видатних дітей України за версією журналу Ukrainian People. Що потрібно було зробити, щоб мати можливість, да, потрапити до рейтингу 100 успішних та видатних дітей України? Власне, потрібно було зібрати всі свої досягнення, які ми досягли за останній рік, і подати їх. Обирали найуспішніших дітей, які досягли реально якихось висот, яких-то цілей досягли. Да. Ми отримали кубок, і також він був надрукований в журналі Ukrainian Kids на 2 сторінки. Мати Кирила Крістіна Глушко розповідає, хлопець з 3 років тяжіє до сцени, йому подобається виступати, читати вірші. Тому батьки й вирішили записати його до театральної студії. Зараз він вже багато років навчається в театральній студії «Гра», це ДЮТ Шевченківського мікрорайону, і має вже деякі навіть досягнення. Він займав перше місце у фестивалі в Одесі, нагороджений, а також у Запоріжжі. Виступаю на сцені. Виступаю на сцені для публіки. У студії ми вірші вчимо, вистави ставимо. Незважаючи на здобутки, хлопчик не забуває й про навчання. Шкільні знання отримує у першому класі в Запорізькій гімназії номер 93. Має й інші захоплення. Відвідує басейн та полюбляє збирати лего. У мене є ось така людина-ніндзя синього кольору. Ще в мене є ось такий чоловічок з хвостиком та зі зброєю. Мій найулюбленіший герой з Лего – це робот ось такий. Він робот-трансформер. Його можна розбирати та потім у літак збирати. Знаєте, мене коли задавали питання, а от зараз він модель, він там актор, да? А якщо через певний час він змінить свою професію, да? Тобто він захоче бути там, я не знаю, юристом, там, лікарем, будь-ким. Що ви будете робити? Уже скільки сил витрачено на це все. Ви знаєте, в мене одна відповідь. Я його підтримую, тому що це його життя, і він має власний вибір. І тільки тоді він буде успішний в тій сфері діяльності, якщо він сам для себе її обирає. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.